щедрівки, танці, водіння кози, картини, ляльки, живі мотанки. Так відкривався п'ятий захід циклу «Берегині» в стінах Миколаївської бібліотеки Марка Кропивницького. Для Ольги Дробишевої це перша виставка за час повномасштабної війни. Мисткиня каже, в творчість заглибилась ще у дитинстві. Природа, настроєння плохое, сіл, покрутив, повертів, поколдував, і настроєння улучшилось, і кукла родилась. Вот так вот і получається. Це все робиться із старих вещей. Здесь нічого нет нового. Ляльки, які створює мисткиня, називають ліктьовими через їхній розмір. В арсеналі Ольги Дробишевої є й маленькі роботи до 10 сантиметрів. Також були представлені три картини з кольорової графіки, виконані на шовку. Вона не вперше виставляється, але вона поділилася тим, що зробила протягом останнього року багато нових ляльок, і ми вирішили, що буде доречним показати їх сьогодні людям, поділитися цим. На сьогодні, завдяки нашим захисникам, ми маємо можливість вже звертатися через соціальні, скажімо так, сіті, аби запрошувати глядачів. За період з вересня місяця бібліотека вже отримала своїх оціновичей наших заходів, і тому все більше і більше до нас приходить людей. Планується, що виставка триватиме 2 тижні. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.